Добрий день, я Лазарчук Софія, учениця 9 класу Натішинської гімназії «Родит». Дозвольте презентувати вам дослідження з теми «Виклики на ринки праці України та впровадження політик для їх подолання». Метою роботи стало проведення дослідження руху учнів у Натішинській гімназії «Родит» з початку повномасштабного вторгнення та оцінка можливих ризиків. Для виконання поставленої мети реалізували такі завдання. Зібрали інформацію щодо кількості учнів, які мігрували з початку війни, систематизували та обробили дані, провели аналіз результатів, зробили висновки щодо тенденцій міграції та вплив на ринок праці, актуальність, виклики на ринки праці у зв'язку з відтоком працездатного населення, очікувані результати, показати міграцію українців та оцінити перспективи збереження генофонду країни. Еміграція величезної кількості українців через повномасштабне російське вторгнення стала економічним та гуманітарним викликом не лише для України, а й держав-партнерів, що прийняли мільйон вимушено переміщених осіб. Частина українців, які виїхали за кордон, повернулися додому. Хтось інтегрував у суспільну нову для себе країни, але й ті, хто лише зараз виїжджає за межі України. І случай з опрацьованими дані, кількість тих, хто зараз емігрує, збільшується. Мене зацікавила, яка кількість учнів самої школи вимушено емігрували, яка частина повернулася чи припинився цей рух. Передусім дізнаємося, що таке математична статистика. Математична статистика – це розділ математики, в якому вивчаються методи збору даних, обробки та аналізу великих масивів випадкових даних спостережень з метою виявлення закономірностей. Користуючись апаратом теорії ймовірностей, математична статистика дозволяє оцінити ступінь точності і надійності висновків, що отримуються при обробці результати спостережень. Вона застосовується при плануванні і організації виробництва, аналізі технічних процесів, контролю якості продукції, вивчення закономірностей еволюції суспільно-економічних та технічних систем та багатьох інших сферах. Практично немає галузі науки, технічності суспільного життя, де б не використовувалися статичні методи. Передусім, знайомимося із загальною статистикою міграції українців після 24 лютого 2022 року. Міністерство економіки оприлюднило дані стану на серпень 2023 року. За межами України перебуває близько 6,2 мільйони осіб, які виїхали з моменту повномасштабного вторгнення. Можна помітити, що понад половину українців перебувають лише в трьох країнах – Польщі – 22%, Німеччина – 14,6% та США – 11%. Також багато громадян України знайшли прихисток у Чехії – 7,9%, Італії – 5%, Канада – 4,9%, Іспанія – 3,4% та Ізраїль – 2,75%. Майже 63 українців, які перебувають за кордоном, повнолітні, що є робочим класом, піднімають економіку даних держав. Оскільки наші співвітчизники живуть не лише на донації ЄС, а й активно працевлаштовуються, розширюють географію свого бізнесу, врешті-решт стимулюють споживний попит. Розглянемо еміграцію учнів нашої школи з початку повномасштабного вторгнення. 83 учні гімназії «Ерудит» емігрували за кордон після 22 лютого 2022 року, що становить 7% загальної кількості. Схожа статистика міграції зберігається по всіх регіонах країни. Важливим аспектом зниження міграції не лише є кількість переміщених осіб, а й часові рамки. Ми звернулися до архіву школи та подавали графік руху учнів саме по місяцях. Хочемо звернути увагу, що в серпні і вересні 2023 року спостерігається підвищення кількості учнів, що вибули за кордон. На початку 2023 року на сімейному формі навчання перебувало 16 учнів. Станом на вересень залишилося всього лише 9 учнів. Не здивуюся, якщо вони залишаться за кордон на постійній основі, оскільки батьки учнів влаштовуються на роботу, здобувають певні матеріальні благи і врешті-решт відчувають себе в безпеці. Я вважаю, що в Україні проблема з нестачею робочої сили буде лише посилюватися. Передусім, через те, що значна частка мігрантів – діти. Якщо вони подорослішавши, працевлаштуються за кордоном, демографічна ситуація в Україні стане катастрофічною. Людей працездатного віку буде вкрай мало, тоді як кількість пенсіонерів стане непідйомною для держави. По завершенні війни Україна може надрахувати до 6,7 мільйони своїх громадян. Чим довше тримати війна, тим кількість емігрантів буде збільшуватися. Наразі зрозуміло, що повернення додому мільйонів громадян України вимагатиметься значних зусиль від української влади і держав-партнерів. Перш за все йдеться про створення сприятливої безпеки гуманітарних економічних умов. Економіці країни необхідно працювати над підвищенням залученості громадян реінтеграції та підтримкою трудової міграції, особливо там, де спостерігається нестача робочої сили. Тому стратегічним напрямком розвитку країни має стати оновлений ринок праці, де можна стати застосування знаннями, навичками та здібностями, якими володіють люди, і запропонує їм нові економічні можливості, гідну працю та соціальний захист, оскільки відновлення ринку праці є шляхом до перемоги.